У Житомирі продовжують будувати тролейбусну лінію на Мальованку, де роботи розпочалися ще у 2021 році. На якому етапі зараз будівництво? 31 серпня, розповів директор комунального підприємства Житомирське трамвайно-тролейбусне управління. Я цей проект розбив на дві частини по джерелам фінансування. Найбільша частина – це фінансується за грантові кошти ЄБРР, це працює підрядник. І наразі вже майже закінчена підготовка до розміщення контактного проводу самого. Але ще залишається у нас реконструкція самотягової підстанції. Там роботи, от ми з вами розмовляємо, роботи там ведуться, монтуються мінусові ячейки наших кабельних мереж. Взагалі дедлайн стоїть до нового року. Друга частина, яка фінансується з місцевого бюджету і за кошти підприємства, це в якості місцевого внеску. Це, якщо ви там бачили, розворотне кільце вже майже закінчено. Наразі у нас оголошено процедуру по закупівлі дорожніх знаків, щоб виконати частину проєкту, яка називається організація дорожнього руху. Там по договору до 31 жовтня всі знаки, це їх дуже багато, але до 31 жовтня не так же повинні бути вже на своїх містах. Нову тролейбусну лінію будують за грантові кошти, а за бюджетні будуть встановлювати зупинки та необхідні дорожні знаки і світлофори. Підрядчик зайшов суми майже 1 600 000 євро, тобто було 400 000 євро економії. Але це було в 2020 році, і інфляційні ці видатки, зараз працюють по цьому проєкту, там підвищені коефіцієнти, базуються на показниках інфляції в єврозоні. Так що ми орієнтуємося десь на 1 800 000 – 1 900 000 євро. До 10 мільйонів гривень будуть вкладені ще кошти місцевого бюджету, кошти підприємства. Нині вже думають над можливим маршрутом та кількістю тролейбусів, які працюватимуть на лінії. Втім, роботи завершать лише у 2024 році. В цьому маршруті, який буде починатися на вулиці Героїв Пожежних, а от де закінчується, поки невідомо, є один варіант по вулиці Київській до наших вокзалів, до транспортної розв'язки. Є інший варіант, розглядаємо також в сторону Крушні або в сторону Багунії. Загалом там плануємо 6-8 тролейбусів на цьому маршруті. Пасажир там буде, в основному, іменно з кінцевої зупинки, але ми більших зборів виручки там не очікуємо, бо ми розуміємо, що будуть користуватися пільгові верстви населення, але не будуть отримувати якісні транспортні послуги. Враховуючи все цей процес прийому-здачі тролейбусної лінії експлуатації, я рахую, що в першому кварталі наступного року тролейбус буде повноцінно працювати.